У одній з лондонських книгарень відсвяткували річницю магічного світу Гаррі Поттера. Рівно 20 років тому вийшла перша книга про юного чарівника «Філософський камінь». Відвідувачі прийшли у формі студентів всіх факультетів Хогвартсу та змагалися, хто знає більше про чаклунів, а також переказували улюблені уривки та вигадували власних фантастичних героїв. Фанати кажуть, вдячні Гаррі Поттеру за цікаве дитинство.